На площі Народній знову людно, знову ж таки протестують представники обласної ради професійних спілок. Цього разу їх прийшли виселяти працівники виконавчої служби. Рішення суду нема, але є, подали вони в виконавчу службу про наше виселення, тобто є рішення судів. Я вже неодноразово пояснював, коли стоїть питання, що один суд приймає у користь іншого суду, і ви бачили, як розвертається подія. Сьогодні стоїть питання про наше відселення, і це наші працівники, які в кабінеті вийшли на сьогоднішній день, от зараз на вулицю. Ми заблокували двері. Ми не запустимо нікого. Кілька десятків жителів, працівники профспілок, двері закрили на замок, а самі стали би не впустити виконавців та висловити своє невдоволення діями, зокрема представників суду. Нагадаємо, вже не перший рік триває тяганина в боротьбі за будинок на площі Народній. Дім профспілок, як його називають жителі, хочуть віддати в користування адміністративного суду. Це питання неабияк турбує працівників профспілки, адже незабаром починається насичений осінньо-зимовий сезон. Перед нами дуже багато викликів. Окремі з них Володимир Юрійович уже окреслив. Це в першу чергу наша реакція, бо від нас цього будуть вимагати наші рядові члени профспілки. Наша реакція на те, що буде із комунальними платежами, зокрема і за газ. Це наша реакція з тою абсолютно галопуючою, на ту абсолютно галопуючу інфляцію, яка потягне після цього всього. Так ось це ж комусь треба відволікати. Прийшли виступити й представники судової гілки влади, зокрема колишня працівниця суду, каже наступне. Оце приміщення вам треба буде своїх коштів також оплачувати. Я думаю, що ваші інтереси повинні бути на рівні покращення умов, табори, дитячі садки і так далі, і ваші заробітні плати. Я не думаю, що всі ці працівники постійно з рана до вечора тут сидять. Однак у відповідь жінка почула лише крики ганьба, адже не згадала, що суд володіє приміщенням по вулиці Другетів, а тим часом, поки виступи та протести, представники виконавчої служби займаються роботою. Сьогодні ми складуємо акт державного виконавця про чинення перешкод виконавцю. Державним виконавцем вже зроблена відповідна заява з приводу цих закликів пана Флинка щодо недопуску як державних виконавців, так і представників стягувача. Є стаття 342 Кримінального кодексу, яка передбачає опір і перешкоди державному виконавцю. Нами вже скеровано відповідне подання і відкрите кримінальне провадження вже відносно представників спілки за невиконання рішення суду. Це буде ще одне подання. Працівники профспілки кажуть, зупинятися не планують, однак після мітингу відправили заяву до прем'єр-міністра України, начальника Фонду державного майна України з вимогою вплинути на ситуацію.